Знаєш, але в процесі, ми в процесі шукаємо. Таке воно буває по Мзарені. Тобто палітра поезії Сергія Танчина і палітра можливостей ковза і інструменту практично не вичерпна. Тому я думаю, що ми ще будемо шукати нові звуки, нові асоціації. Ну і тепер 150 сторінок вперед, 187 сторінка. Це знову буде босанова, на наш погляд, один з найперспективніших жанрів. Кобза босанова, боса кобза дуже лягає на українські вірші, на українську душу, на українське сприйняття музики. Тому ми з задоволенням експериментуємо в жанрі босанови. Експериментуємо не тільки Танчиним, але зараз це буде Танчиним. Шановні друзі, по-перше, попереджаю, цей вірш там не весь, там ще буде вставки іншого вірша. По-друге, пісня «Убойна», тому, шановні жінки, ви як найбільш сентиментальні, візьміться, будь ласка, до сусідніх чоловіків, тримайтеся міцно. Шановні чоловіки, дозвольте вам взяти цей жінка, навіть якщо це не ваші жінки. Тому що це ядерна зброя, атаку треба переживати разом. Ну, ви знаєте, коли єднаються латиноамериканські традиції українські, завжди виходить щось неперечне. Я заберу тебе з собою. Завичі, де ми врятуємось любов'ю від зла вночі, де я вкладу в твої долоні прозорі сни, що зачекались нас в полоні у далині. Це тільки шістий, чи боязно тобою скучить, як тисячі сонця розв'я. Керований алкоголем, а трудний твоє ім'я. Позбавлений пісню слави, я знати тебе не славою, струну повинні прийти. І він зійшовся сюди, стала би того люду, не на чому моє світ. Я заберу тебе у спокій, ще при житті, де найщасливіші кроки на емолоді. Де люди добрі, надто щирі, а люди злі живуть із добрими у мирі на цій землі. Я не знаю, чи ви є речі, що ви голосила, та чи ви чують ще ніки. І ця ліпана первина, як вибиті разом пина, як додик до руки. Цей літо сухий і речі, посуди між нами наче рідної тіла знання. Я заберу тебе у полі, відвертий світ, і в червоному любові, полонею в полоні, у неосмислене шептання, крізь тихий сніг, де ми полюбимось востаннє за нас усіх. І люди не можуть тобі покануть собі забори, і тоді на себе відправити. І ми його дома домі не пізнемо, ще не вдома залишимося на тому шокі. Закохані піснули ми навзаєм на голосою, вирішені як ніці. Я заберу тебе з собою, будь далечі, не гарантуємось любов'ю. Та я вкладу в твої долоні прозорі сни, що зачекались нас в полоні у далині. Зачекались нас в полоні, у далині.
Але цю навичку ритмічно аплодувати зараз вам доведеться використати на повну потужність. Тому що зараз прозвучить гімн. Ви знаєте, вища кар'єра поета-пісняра – це гімняк. Той, що пише гімн. І Сергій Тарчин став гімнярем, він написав... Ні, я ще гімнограф кажу, або... Гімнописник. Гімнотворець. Ну, тобто, все виходить. Сергій став гімнярем не за своїм бажанням, а завдяки нам, тому що у нього був шикарний вірш, який називався www.ukraina.moya. 21 сторінка, він називається тепер «Батьківщина». Там ще був один буклет, який ми використали з метою зробити з нього гімн. Дивці його немає, але ви його сприймете на слух. Ви знаєте, Україна сьогодні починає розуміти, що сучасне суспільство – це не тільки територія і сучасна держава, це не тільки територія, не тільки прикордонники, це інформаційний простір. Тобто ми нарешті почали розуміти, що таке інформаційна територія країни, як її треба захищати, що таке інформаційний кордон, ми починаємо це розуміти. І ми це не держава, це ми з вами. Ми з вами, так. Держава щодо цього не запитувала, а вам надійде. І вийшов гімн у Сергія, гімн інформаційної території, інформаційної України. ВВВ «Україна моя». Скоріше все, згодом з цим гімном на густах ми будемо з вами ходити на віртуальні протести проти віртуальної влади і перемагати віртуальне зло. І віртуально перемагати віртуальне зло. Отже, ВВВ «Україна моя».
значить, зараз ми зробимо невеличку перерву, будь ласка, буквально 5 хвилин. За ці 5 хвилин ми трошки відпочинемо горлом і ми запропонуємо вам обміняти ті молитовники, які у вас на руках, якщо сподобалось, на 40 гривень. Якщо не сподобалось, віддайте назад, не знайдемо тим, кому сподобалось. Зараз Дмитро пройде між вас, бере молитовники або по 40 гривень, або ви до нас підходьте. І от тут ще є наші учні, є щоденник моєї секретарки, є ніч еротичної поезії зі збірки, є вечір іронічної поезії збірка, і є наша аудіокнижка щоденник моєї секретарки, де 4 трека із тих, що ми зараз показуємо, написано як повні треки. Але жаль, альбоми ще не записали, але вечір на цьому не завершується. Ми ще дамо друге відділення, воно буде дещо хороше, але значно веселіше. Тобто ми спробуємо свою репутацію веселих хлопців відновити, тому що щось змовало. Ми вам покажемо і вірші з цих іронічних поезій, хороші пісні. Прошу автора 5 хвилин перерви, буквально, і вертаєтесь, будь ласка, на свої місця. Дякую.